Вітаю в ефірі програма «Шахімат», з вами Олена Федоренко. Порятунок людей, гасіння пожеж, розмінування і не тільки. Якими були ці два роки великої війни для рятувальників області? Сьогодні поговоримо з заступником начальника головного управління ДСНС у Дніпропетровській області з реагування на надзвичайні ситуації. Сергій Корінний в гостях у студії. Пане Сергію, вітаю. Вітаю. Розпочнемо з оперативної ситуації. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Вчора, 25 лютого, вчергове російські окупанти атакували Дніпро ракетами та шахедами, зруйновані будинки, четверо людей постраждали. Розкажіть про наслідки цієї атаки, як працювали рятувальники на місці події. Увечері після 9-ї години вечора була отримана інформація, всі розуміють, що була повітряна тривога. Була отримана інформація, що на одній з вулиць в пригороді міста Дніпро відбувається пожежа внаслідок влучання безпілотного літального апарата або ракети, оскільки комбінована була атака вчора на наше місто. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів, на щастя, інформація щодо саме пожежі не підтвердилася, але були виявлені доволі значні руйнування приватного сектору. Як ви ще зазначили, 4 особи отримали травми різного ступеня, але, на щастя, не досить важкі. Але для людей біда про те, що ще зима не закінчилася, а вони, на жаль, залишились деякі без даху над головою, деякі без транспортних засобів для пересування, які також були пошкоджені. Загалом ще, обстежуючи територію, ми знайшли на городинах у людей елементи ракет. Наші піротехніки займаються їх знищенням, також з вибухотехніки в Національної поліції. Тривожною, трагічною видалася ніч для дніпрян проти 23 лютого. Ворожий шахет влучив по багатоповерхівці у Дніпрі. Відомо, що, на превеликий жаль, двоє людей загинуло. Розкажіть про наслідки цієї атаки, про масштаби руйнувань і як спрацювали рятувальники. В годину 18 хвилин було отримано інформацію про влучання шахеда в будинок багатоповерховий, але спочатку ми отримали інформацію, що пошкоджені автомобілі, які біля будинку, а вже по прибуттю ми побачили, що дійсно влучання в будинок, було руйнування 8-9 поверхів зазначеної будівлі. Спільно з Національною поліцією було прийнято першочергове рішення щодо проведення евакуаційних заходів з тих квартир, які вцілілі і знаходились поруч в під'їздах з місцем влучання. Ну а потім вже розпочалась рятувальна операція. На жаль, 7 чоловік отримали поранення, також різного ступеня важкості. Ну і, на жаль, в ході проведення саме рятувальної операції було виявлено тіла двох загиблих – чоловіка та жінки. Скільки годин рятувальники працювали на місці події і от що було найскладнішим саме в цій пошуково-рятувальній операції? Близько 30 годин рятувальники працювали на місці. Складним було те, що панелі перекриття, які були на технічному поверсі, 9-й поверх, 8-й поверх, вони, ну, скажімо так, як сендвіч, склалися один на один і не давали повноцінно змоги проводити розбір конструкцій. Було залучено і підприємства, і комунальні служби міста. Наша техніка працювала стосовно того, щоб забрати ці конструкції, але була ще загроза того, що може бути зрушення по стіні і обвал в подальшому. Тому проводилось все виважено, акуратно, для того, щоб не зробити більшого горя, не зруйнувати більшої частини будинку. І можна сказати, що плити, да, знімала техніка, кран працював, а все, що можна було розрібати, всі елементи, мілки, те, що знаходилось всередині, речі, меблі, все це розбиралось рятувальниками вручну. Саме вручну, повністю по кожному кирпичині, все розбиралося вручну, лопатами, за рахунок механізованого інструменту. Тому, скажімо так, дуже було важко, оскільки все було склалося в одне місце. Розкажіть більш детально, от у таких надскладних умовах для рятувальників, як проходила евакуація людей? Евакуація проходила, ну, перше,
що потрібно при евакуації, це визначити, чи є люди в квартирах, чи немає людей в квартирах. Тому був зроблений поквартирний обхід. Достукувались до кожної квартири сусідів, які виходили, яких ми виводили по сходовим клітинам. З ними проводили опитування, чи є там, якщо двері закриті, ніхто не відкриває, не відчиняє, чи є в тому приміщенні люди, чи може, можливо, вони кудись виїхали достеменно. Таким чином ми встановили по кожній квартирі наявність людей, маломобільних груп населення, можливо, з якимись вадами, наявність дітей в цих квартирах. І поступово провели виведення сходовими клітинами на свіже повітря. Ну і також там виникла пожежа на площі 20 квадратних метрів, яку нашими підрозділами було ліквідовано. Тож 2 роки Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення, і всі ці тривожні місяці рятувальники чи не щодня стикаються з новими викликами і випробуваннями. А от перший день війни, той ранок, можете пригадати, і чи було взагалі тоді розуміння, яким буде робочий день, якою буде зміна, коли дізналися, що почалася війна? Ранок, звісно, у кожного він в пам'яті відобразився на все життя. Хочу сказати, що приблизно 4 години 30 хвилин ранку мені зателефонував мій друг, який служив на той час в місті Маріуполь, в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення ДСНС України в Донецькій області, і запитав, що у вас. Я спочатку не зрозумів запитання, кажу, у нас тихо, а що у вас? Каже, ну, мабуть, до вас ще не дійшло. Так, розмови, може, неправдиві, можливо, до вас ще не дійшло, а може й не дійде. Але буквально через 15 хвилин ми почули з дружиною пролітаючий звук ракети над будинком. Ну, далі стало все зрозуміло. Були підняті по збір аварії особовий склад гарнізону. Ну і прийшовши на службу, прибувши в установлений термін, розуміння, який буде день, не було ніякого. Зібрались, поспілкувались стосовно тих влучань, які вже були на території нашої області, куди поприлітали ракети, куди виїхали наші підрозділи. Сформували план дій, який у нас буде, як ми будемо далі працювати. Але той день він не закінчувався, оскільки перейшли на цілодобовий режим чергування. І день не закінчувався. Всі підрозділи були переведені на чергування доба через добу. Багато хто не виїжджав додому з частини, із головного управління. Потім вже, коли пройшло десь 2-3 тижні, вже після цього почався якийсь планомірний рух і планування якогось відпочинку, що десь потрібно піти відпочити, хоча б трошки переключитися для того, щоб можна було перевести дух, так, як то кажуть. Так. Міста, які першими прийняли на себе удар війни, Київ, Харків, знаю, що рятувальники виїжджали туди, Дніпропетровщини. Так, ми допомагали, оскільки дійсно, ви правильно кажете, основний вектор руху Збройних сил Російської Федерації був направлений саме на нашу столицю та на Харків. Зі сходу було проникнення на територію. І Харківщина дуже підпадала під сильні обстріли, було дуже багато руйнувань. І керівництво ДСНС вирішило підсилити Харківський гарнізон, допомогти іншими, скажімо так, іншими областями, де менше було обстрілів на той час. Ми відправляли близько 20 людей з ротацією, через 2 тижні вони мінялися. Основна задача на Харківщині була це розбір завалів вже зруйнованих будинків і, на жаль, доставання тих тіл, які знаходили під уламками будинків. Що стосується Київщини, то це були саме пожежно-рятувальні підрозділи. 3 відділення ми направили у складі 18 чоловік, які, скажімо так, підміняли, давали якийсь перепочинок нашим київським колегам, оскільки вони працювали також без відпочинку в ті дні і займалися в основному це гасінням пожеж в столиці на Київщині. Чи пам'ятаєте той день, коли трагедія зачепила вже цивільних людей саме у нашому регіоні? І от чи було взагалі тоді розуміння, як діяти, як розбирати завали, як діставати людей? Розуміння було стосовно завалів, але завалів це
побутові якісь вибухи там балонів, газу, да? Ми пам'ятаємо Мандриківку, коли було свого часу було. Ми розуміли, як діяти, але в призмі постійного, можливо, через 2-3 хвилини знову буде обстріл і прилетить ракета. У цьому плані, да, це було нове. І руйнування ті, які були, пожежі, які виникали, ракетне паливо, яке догорало на місці прильоту. Ну, в голові крутились різні думки стосовно того, чи буде зараз повторний удар, чи ні. А на наш регіон, саме по Дніпру, в березні місяці була перша ракетна атака, там у нас були вже загиблі і поранені. От там вже пішли. Це те, з чим ми так стикнули вже більше руйнування цивільної інфраструктури, яка була. Не було зовсім розуміння, чому ці об'єкти, оскільки не було там ніяких... Ніхто не був готовий, да, на той момент. Ніяких там найманців НАТО, про що розказували в російських пабліках і телеканалах. Просто була ракетна атака на одне з підприємств, яке виготовляло мирно, скажімо так, взуття на той час. Ну, і потім з часом ми почали продумувати, яким чином, перше, це безпека людей. Оскільки люди повинні бути убезпечені максимально, почали продумувати, яким чином працювати, щоб було безпечно в першу чергу для нашого особового складу. Тоді у нас з'явились і бронезахист почав з'являтись, почали працювати з волонтерами по бронезахисту, і кевларові каски, які захищають. І ну, багато чого іншого, турнікети, аптечки, які до цього часу ми, в принципі, з собою, вони були в транспортних засобах, в машинах наших спеціальних, але з собою ми їх не носили безпосередньо на виконання завдань. Потім ви сказали так, що за ці 2 роки війни у рятувальників з'явилося багато партнерів з-за кордону, от саме яку унікальну техніку отримали, і ключове питання, чи всього вистачає зараз? Наразі ми забезпечені всім для того, щоб миттєво реагувати на звичайні ситуації або ті події, які можуть бути як в цивільному житті, так і в військового характеру. Ну, мабуть, унікально те, що ми отримали, ну, знову ж таки, на жаль, для розмінування території, це 2 машини механізованого розмінування, які є з Республіки Хорватія. От які призначені саме для дистанційного розмінування територій сільгоспугідь, для того, щоб не наражати на небезпеку безпосередньо наших саперів, які виконують завдання за призначенням. Ми отримали пересувний пункт управління. Класна, крута штука, дійсно, для того, щоб можна було керувати, це, скажімо так, штаб на колесах. Там можуть бути всі спеціалізовані служби, ми вже використовували його в різних місцях, і за кордон він також виїжджав, коли була надавалась допомога Словенській Республіці під час підтоплення, те, яке було в минулому році. От. Ну, от машини механізованого розмінування, перетехнічні машини важкого типу, які до цього в нас їх не було, ми їх не бачили, які можуть перевозити великий вантаж вибухонебезпечних речовин для знищення. Саме вибухонебезпечного предмету. Тобто це те прогресивне, що з'явилося вже під час війни. Нікопольщина – одна з найгарячіших точок у нашому регіоні, у тому числі для рятувальників. Яка там ситуація зараз? Чи змінилося щось з початку війни? Які нові виклики з'явилися, а які залишилися незмінними? Якщо ми пригадаємо початок війни, Нікопольщина не була задіяна, але в середині літа 22-го року Нікополь почав обстрілюватись. Нікопольщина, Марганець, Червоногригорівська територіальна громада. От, і саме з того часу ворог постійно під прицілом тримає Нікопольський район. Щоденно, ну, на жаль, останнім часом кількість атак і обстрілів збільшилась. Це застосування безпілотних літальних апаратів, це артилерія. Щоденно ми фіксуємо близько 20 обстрілів саме Нікопольщини. На жаль, є і загиблі, і поранені серед цивільного населення. Так само ворог і не полишає намірів, і атакує і наші підрозділи, які там знаходяться. Не так давно, 4 місяці назад, 2 наших співробітників, які приїхали у складі мобільної оперативної групи на обстеження території і допомогу населенню, на одному з обстрілів, тому що була пожежа транспортного засобу, потрібно було обстежити, чи все в порядку з людьми на прилеглій території. Приїхавши на місце події, і ми вже знаємо достеменно, що був направлений бойовий дрон, безпілотний літальний апарат саме на наших співробітників на атаку.
Наших двоє хлопців отримали поранення. Але зараз як вони себе почувають? Зараз все нормально, вже повернулись до своїх службових обов'язків. Але те, що атака була ціленаправлена, це точно. І так само буквально місяць назад безпілотний літальний апарат атакував безпосередньо підрозділ, частину, яка базується в місті Нікополь, ціленаправлено в транспортний засіб. Тобто від ворога можна чекати чого завгодно. 14 січня 2023 року російська ракета влучила по будинку на житловому масиві «Перемога». Тоді загинуло 46 людей, жахлива трагедія і вічний біль для дніпрян. І, напевно, це був один з найскладніших днів для рятувальників області від початку Великої війни. Це дійсно був найскладніший день, оскільки руйнувань такого характеру, саме житлового будинку, ну, ми не бачили. Чому ще було страшно? Ну, всі люди знають, що таке відчуття страху. Чому було страшно? Розуміючи, що це був саме вихідний день, багато родин збиралися на вечерю. І кількість жертв, яка там могла бути, не було повного розуміння. Люди, які з балконів звисали і просили на допомогу, і коли ти бачиш, що в тебе тільки приїжджають сили і засоби, да, приїхала тільки одна драбина, друга буде через 3 хвилини драбина, це все висотні роботи. Розстановка саме сил і засобів таким чином, щоб вони не заважали один одному під'їжджати, ставати на ті позиції, які були визначені. І кого першого рятувати, от тут було дуже важко, оскільки кожна людина вважає, що її життя найдорожче і просить про допомогу. Масштаби трагедії були, звісно, колосальні, але згуртованість і організація, і дніпрян, люди ж тоді допомагали, і дніпрян, і волонтерів, які приїхали, було розвернуто наметове містечко, і обігрів, і пункти незламності, і поліція, і Нацгвардія, і ДСНС. Ми розгорнули штаб з ліквідації наслідків. Всі служби зібрались в одному місці, працювали як єдиний механізм. Ну, я вважаю, такі масштаби розібрати під нуль завали і спасти максимальну кількість, скільки ми змогли спасти, а це було 39 чоловік і з них 6 дітей. Можливо, хтось в подальшому з цих дітей стане або видатним лікарем, або якимось поетом, який буде прославляти, або військовим, який буде прославляти нашу країну і приносити користь. Ну, не дарма ж цим людям пощастило вижити, так? Так. Тому дуже радісно було за кожне врятоване життя, ну і, звісно, кожного загиблого, якого пропускали через себе. Ну, важка була ситуація. Але, ви знаєте, мабуть, найкраще, що може бути, найбільша винагорода для рятувальника – це врятоване життя. І коли ми майже через 20 годин врятували жінку, яка перебувала на 4-му поверсі, вона залишилась жива. Ми вже практично не сподівалися нікого живого знайти, але саме коли такі моменти, і рятується людське життя, коли вже немає надії навіть на порятунок, ні на який, оце є найвищою винагородою для рятувальника. Ми зараз бачили на екранах кадри, на яких рятувальники дістають людей з-під завалів, і тоді люди потребували не тільки в медичній допомозі, а й в психологічній. Передусім, чи вистачає зараз таких фахівців в ДСНС області? Вистачає. У нас у кожному районі є психолог, який має фахову освіту, яку він отримував в наших профільних навчальних закладах. Психологи стали невід'ємною частиною колективу, який виїжджає саме на ракетні удари, де є руйнування і потрібна допомога людям. На 118-му будинку нашими психологами майже 200 чоловік вони надали психологічну допомогу різного характеру. Це або легка допомога була, або дійсно з людьми потрібно було спілкуватись, оскільки втрачали і рідних, і близьких. У нас є автомобіль саме для психологів, який виїжджає на місце події. Там розгортається намет, де можна і відпочити тим людям, які потрапили в халепу, спокійно поспілкуватися, не будучи там на холоді. Але психологи у нас працюють постійно і виїжджають також у складі мобільної оперативної групи, які у нас є в кожному районі. Чому ми це зробили? Тому що територія області велика і поки з головного управління мобільна оперативна група і психолог добереться, ну, це витрачання часу, особливо це Кривий Ріг, да, або там Синельниково, десь під кордон, Синельниківський район під кордон з Донеччиною. Тому було прийнято таке рішення зробити локальні точки, де найшвидше ми можемо прийти на допомогу людям.
А от скільки разів з початку повномасштабного вторгнення рятувальники області залучались до ліквідації наслідків ворожих ракетних атак? Чи є така регіональна статистика? От скільки разів доводилося рятувати людей з-під завалів? Звісно, є. Ми таку статистику ведемо для себе. Майже 8200 разів наші співробітники, підрозділи виїжджали саме на ліквідацію ракетних ударів, ударів артилерії, безпілотних літальних апаратів на території області. Внаслідок цих атак, ну це різного направлення. Це гасіння пожеж, це виявлення вибухонебезпечних предметів і їх знешкодження, це обстеження територій після ракетних ударів і їх наслідків. Це аварійно-рятувальні роботи. Що є найскладнішим? І от коли під завалами люди, про що думаєш у той момент? Ми розуміємо, що рятувальники, вони теж люди, і витримати морально, психологічно це важко. Ну, перша думка – це про скільки людей може знаходитись під завалами, якщо ми знаємо, що це житловий будинок або десь приміщення, якесь будівля, де могли перебувати люди. Це перше, чітко треба визначити, скільки там може бути потерпілих. Ми не завершуємо ніколи рятувальну операцію до того часу, поки ми не впевнимо, що під завалами точно нікого немає. Це і паралельні телефонні дзвінки до родичів, і ОСББ там до керівника, і медичні заклади, хто потрапив вже до медиків, хто не потрапив, хто може бути. Достеменно повинні впевнити, скільки людей під завалами і скільки ми можемо шукати, кого ми можемо шукати. Друге – це розстановка сил і засобів. При правильному прийнятті рішень і розстановці техніки, розстановці людей на позиції, досягається саме результат по зменшенню часового показника, по ліквідації наслідків ракетних ударів, руйнувань. Хочу сказати, що повертаючись до 118-го будинку, 69 годин знадобилось повністю, щоб прибрати під нуль. 69 годин. При тому, що було зруйновано повністю два під'їзди з 9-го по 2-й поверх. І кількість техніки, яка там працювала, і комунальної, і приватної, і військових, техніка, яка прибувала, і наша техніка була колосальна. Тому її потрібно було розставити саме таким чином, щоб не заважало, ну і не дай Бог, щоб ні з кимось із рятувальників або тими людьми, які були на допомозі, нічого не сталося. Наступна тема – знешкодження вибухонебезпечних предметів та розмінування території Дніпропетровщини. І ще одна зона відповідальності, яка додалася під час війни. От скільки територій було розміновано і які з них були найбільше замінованими в нашій області? Ну, на щастя, наша область, нашій області не було окупованих територій, да, і деокупованих. Це прифронтові території. Да, і окупованих територій не було, тому ніхто, ворог не мінував нашу територію. З тих територій, які підпадали під обстріли, а це були касетні елементи, які несли небезпеку для населення і детонували. В самий різний період могли детонувати, наражаючи людей на небезпеку, то найбільше у нас забруднена була це Зеленодольська громада з Херсонського напрямку і Синельниківський район, саме кордони, ті громади, які межують з Донецькою областю. Але сказати, що вони були заміновані, ні, так не можна сказати. Є звернення від населення, коли виявляється вибухонебезпечний предмет. Ми реагуємо, виїжджаємо, знешкоджуємо ці предмети. Також є програма, програма влади, за якою визначені території, які сільгоспвугіддя, які можуть бути заміновані. І ми планомірно працюємо над тим, з підтримкою органів влади, спілкуючись з аграріями, з фермерами, з власниками цих сільгоспвугідь, поступово ми їх розміновуємо. В минулому році по першій черзі це було майже 2,5 тисячі гектар, які ми розміновували для того, щоб можна було проводити посівну кампанію. Були виявлені там вибухонебезпечні предмети, вони були знешкоджені. На тепер в області у нас по другій черзі визначено майже 6,5 тисяч гектар сільгоспугідь, які поступово з настанням стабільних погодних умов ми будемо також розміновувати для можливого на них проведення подальших робіт. Скільки саперів працювало в підрозділах ДСНС області до війни і наскільки розширився цей колектив піротехніків зараз? У нас було до війни 20 саперів.
цього хватало для гуманітарного розмінування території, оскільки до Великої війни наші підрозділи не займались вибухонебезпечними предметами сучасного типу. Ми займалися знешкодженням і виявленням ВНП Другої світової війни, там, Першої світової війни, але з початком повномасштабної збройної агресії прийшлось перекваліфіковуватись, вивчати нові, скажімо так, принципи знешкодження сучасних вибухонебезпечних предметів, і кількість особового складу у нас збільшилась в 4 рази. Тобто спеціально навчених фахівців стало більше, а от чи стало більше технічних потужностей? Ви вже сказали, що з'явилися спеціальні безпечні автомобілі, чи вистачає цього станом на зараз? У нас постійно проводиться робота як Державної служби з надзвичайних ситуацій, так і безпосередньо і керівництвом, і співробітниками головного управління, з волонтерами, з організаціями, які можуть допомагати саме в напрямку знешкодження вибухонебезпечних предметів. Хочу сказати, що піротехнічними машинами, саме для піротехніків, ми забезпечені повністю. Парк оновлений. Хочеться також змінити ті машини, які там були раніше, ще є декілька машин радянського типу, але вже опрацьовано питання щодо їх заміни. І я хочу сказати, що наша область має 3 піротехнічних машини важкого типу. Це і завдяки і ДСНС, завдяки і органам влади, які придбали нам цю машину. Ця машина може перевозити, як я вище казав, вантаж вибухонебезпечного предмету близько 1 тонни. Вона повністю броньована, вона повністю захищена. І ми по ній вже працювали і навіть отримали таке завдання з Державної служби відзняти фільм для занять в системі службової підготовки саме по використанню піротехнічної машини важкого типу. От в цьому плані ці машини дуже сучасні, дуже прості в експлуатації. В них є маніпулятор, яким можна використовувати і вибухонебезпечний предмет доставляти саме до тієї капсули і потім безпечно перевозити на місце знешкодження. Пане Сергію, якщо вже торкнулися теми кадрової політики, от чи є у вас працівники, які переїхали з окупованих територій? Так, у нас спочатку повномасштабного вторгнення багато з Донеччини, з Луганщини, особового складу, менше з Херсонського напрямку, прибували до наших підрозділів. І у нас була вказівка, якщо так сталася ситуація, да, прибувають до найближчого підрозділу і повідомляють про своє місце знаходження співробітники. Ну і далі ми зобов'язані цим людям, які прийшли, надати можливість працювати в наших підрозділах. Оскільки вони винаймають, до прикладу, житло, яка найближча поруч пожежна частина або аварійно-рятувальна частина є, саме тимчасово прикріпляли ми цих співробітників з інших областей саме до цієї частини, щоб їм було зручно добиратися, ну, мінімальні терміни добору. Оскільки ми розуміємо, що люди, багато людей залишилось і без житла, скажімо так. А на теперішній час до нас в гарнізон перейшло вже на постійній штатній основі більше 150 чоловік особового складу, яких ми включили в наші розрахунки, в наші караули. Навіть створили додатково 2 пожежних частини. Одна частина по обслуговуванню лівого берега міста Кам'янське, друга частина базується в Павлограді, оскільки по-іншому поступити ми не могли, навіть з принципів моралі. Саме ці співробітники з Луганщини, вони вийшли на автомобілях, на транспортних засобах, вони вивезли повністю сім'ї, вони виїхали повністю підрозділом. Тому вони як родина, як сім'я, і коли стало питання, яким чином кого куди розподіляти, то по-людськи ми підійшли до цього питання, вони попросили, ми змогли це зробити, переконати ДСНС про те, що потрібно саме їх залишити в тому складі повноцінному, який вони є. І вони виконують дуже великий об'єм роботи. По місту Кам'янському, можу сказати, по лівому берегу більше 300 виїздів було саме цим на той час тимчасово прикріпленим до нас підрозділом, а це вже повноцінно наш підрозділ. Ну і останнє запитання, пане Сергію, чи є серед ДСНСників області такі, які пішли захищати країну на фронт? Так, в перші дні
Особливо це хлопці, які мали статус учасника бойових дій. 6 чоловік, які написали рапорта і сказали, що ми хочемо перейти в іншу структуру в Збройні Сили України. І вони пішли захищати країну. Деякі з них потім повернулися. Але всі, хто виявляють бажання, хто хоче піти на захист країни, ми цьому не перешкоджаємо. Але потрібно пам'ятати, що у нас є свій фронт, фронт рятування, допомоги цивільним. Ніхто не відміняв рятування людей і матеріальних цінностей після військової агресії Російської Федерації саме тут, на місцях. Рятувальників багато не може бути в такий надскладний для України час. Я дякую вам, пане Сергію, за цю розмову. Дякую вам за ту роботу, яку ви виконуєте. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був заступник начальника Головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Коріний. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.